Давайте ми зараз трошки зробимо кілька вправ по саморегуляції. Ми легенько пострибаємо на місці, або принаймні повібруємося. Тобто трошки розрухаємо наше тіло. На 4 рахунки ми піднімаємо. І на 4 розводимо. Зараз ми трошки легені. Довгий видих заспокоює нервову систему. Довгий видих символізує, що вам вже час відпочивати і все окей, у вас все добре. У мене колись були такі панічні атаки, воно дійсно допомагає, типу, бо ти відчуваєш завжди стрес, оцей такий наплив стресу непонятно, і ти такий, що робиться. Але коли ти починаєш спокійно дихати, і воно в мене пройшло, і спокійно вдих-видих, встали і працюємо.